художнє татуювання. Перманентний макіяж. Лазерний карбоновий пілінг. Навчання мистецтву татуювання. Допомога в організації власної справи. Лазерне виведення татуювань та невдалих татуажів. Забезпечення витратними матеріалами, устаткуванням для тату і перманентного макіяжу. Студіо «Лінк», Львів, вулиця Михальчука, 6. «Львів-Арт» – це набагато більше, ніж зіркові новини. «Львів-Арт» – це програма, у якій ми щодня розповідаємо про найкрутіші культурні події нашого міста. «Львів-Арт» – це місце, у якому сконцентроване усе найцікавіше та найпікантніше із сфери львівського шоу-бізу. Якщо вам цікаво дізнатися, чим здивувала культурна столиця цього разу, в такому разі залишайтеся з нами. У студії Тетяна Іванів, і ми починаємо! У Львівській філармонії відбудеться концерт «По білому і чорному». Благодійна вистава «Мон Бейбе» або «Маленькі хитрощі». Виставка Людмили Давиденко «Голова». Гумор-шоу «Вар'яти» відбудеться у Львові. Напевне, ви погодитесь, що наше життя сповнене різноманітних контрастів. Білі й чорні смуги перемежовуються в долі кожної людини і цілих народів. Особливо яскраво відчували це не лише митці епохи романтизму, але й ті композитори, котрі творили століття тому чи творять зараз, є свідками кардинальних змін і потрясінь. Не випадково свою сюїту для двох фортепіано Дебюссі назвав «У білому і чорному». Саме у кольорі клавіш, яких торкається піаніст, цей контраст набуває значення професійної орієнтації. А ось чи почує слухач у цьому торканні ущипливі нотки, чи спів душі, залежить від майстерності виконавця. Якщо цікаво дізнатися, що почуєте саме ви, тоді майте на увазі, що концерт відбудеться 28 липня о 7 годині вечора у приміщенні Львівської обласної філармонії. Незабаром у Львові пройде благодійна вистава під назвою «Мон Бейбе» або «Маленькі хитрощі», де глядачі матимуть змогу побачити карколомну сімейну комедію про життя двох подружніх пар в Парижі, місті кохання та романтики. Ця вистава розкриває детективну історію однієї брехні, до якої вдається головна героїня Меріан. Організатори кажуть, що оптимістичний фінал нікого не залишить байдужим. В супроводі живої французької музики ви можете випити кави, поласувати будь-яким десертом на ваш смак. І що найголовніше, стати учасником неймовірного дійства. Вистава відбудеться 30 липня о 6 годині вечора на вулиці Галицькій, 10. Важливим моментом є те, що зібрані кошти підуть на лікування актора театру імені Леся Курбаса Дениса Поліщука. Спонсор показу – студія художнього татуювання «Лінк». Татуюйся, не ходи голим! Голова – вмістилище наших раціональних та ірраціональних думок. Саме в голові, а не у серці, як відомо насправді, зароджуються наші емоції та почуття. Від неї йдуть тоненькі ниточки, лінійні і нелінійні зв'язки на фізичному і метафізичному рівні з нашим тілом, душею та космосом. На днях наша Каріна відвідала виставку під назвою «Голова», яка зібрала у собі ексклюзивні живописні роботи та керамічні скульптури. Якщо цікаво, що саме налічує унікальний спосіб, позиція, дивіться далі. Формальні площини полотен Людмили Давиденко нагадують про величні оптичні явища органічної природи, про явища кольоросполучень, що складають загальну картину світобудови. Кожна така картина – це своєрідний філософський вислів, але зроблений рукою художника, зроблений м'яко, делікатно та з почуттям необхідної міри. Живопис художниці, здається, що здатен розповісти про усі часи і явища. По-особливому притягує до себе зображення велетенських друїдських постатей і облич втаємничених персонажів. В основу художньої техніки ризома, яку мисткиня придумала сама, закладено глибокий та подвійний сенс – полоківську свободу розкиданої фарби, довільну групу токів, бризок та дріпінг, яким, як виявляється, можна розповісти про усе, що завгодно.
Техніка з'явилася, але мені було, хтось шукав схожість на якусь чи художню, чи десь. А вона в мене поступово, десь в мене перші лінії були такі всі прямі, якась так пухнастість була в роботах тільки від тих накладань ліній. А тепер вони з'явилися зовсім інакші. І коли я побачила якусь картинку, я подумала, що це графіка, а це була біологія, кореневище. І з такими розгалуженнями тих ліній виявилася назва ризома. І вона, я дуже втішилася, що знайшлась в моїй техніці такий термін, який є в біології і в філософії. Філософський термін – це нелінійне розповсюдження зв'язків. Воно без початку і кінця. Його можна переносити на великі формати. І мені то лягло, і лягло на мою техніку. І я думаю, що це проєкт не одного року. Творчі особистості, як правило, чутливі люди. Вони по-іншому бачать різноманіття цього світу і надихаються митці різними речима та явищами. Людмила ж бере натхнення з самого життя і з усього того, що відбувається довкола неї. Надихає, по-перше, це життя. Є і оті емоції. Я взагалі-то завжди дивуюся фотографії, якої зараз дуже багато. І ті емоції, яка фотографія миттєво може в людині спіймати. Мені цікаво, як це перенести на живопис, з яким треба довго працювати, а щоб та емоція от була і відчутна була. Ну, я так думаю, що дуже люблю спостерігати за людьми, за природою. Бо в мене все рівно асоціація десь з роботами, та от тиша, яка в роботі є, а складена з якихось там цих ліній. На думку власниці галереї, успішність експозиції полягає у правильному рішенні художниці, яка, окрім картин, презентувала ще й скульптурні роботи, які дедалі рідше зустрічаються на виставках львівських митців. Вже є постійні шанувальники, які приходять на її виставки і можуть знайомитися з її новими роботами. І цього разу, порівняно з минулою виставкою, з'явилися скульптури. Скульптури дуже зацікавили багатьох людей, тому що зараз скульптурою все менше і менше людей займається у Львові. Це такий комерційно не дуже вигідний проєкт, керамічна скульптура, але вона дуже гарно доповнює, створює глибину цієї експозиції, яка називається «Голова». До слова, після закриття виставки у Львові Людмила планує експонувати свої роботи в інших містах України, а також Європи. Каріна Бойчук, Дмитро Кривенко, Львів Арт. До вашої уваги хочемо представити анонси найцікавіших культурних подій, які найближчим часом відбуватимуться у Львові. Детальніше про все дізнавайтеся у нашому огляді. Темна вежа. Наш світ не єдиний з існуючих. Закляті вороги. Ролан Діскейна, останній з ордена стрільців і Уолтер О'Дім, відомий також як людина в чорному, ведуть одвічну боротьбу. На кону міфічна темна вежа. Останній оплот і надія Всесвіту, без якої світ буде повалений в повний хаос і руйнування. Силам добра і зла судиться зіткнутися в останній сутичці. Адже Ролан Діскейна – єдиний, кому під силу зупинити людину в чорному. Перш ніж той зруйнує темну вежу. Security. Ветеран сил спеціального призначення влаштовується на тиху роботу security, де збирається охороняти супермаркет у спальному районі міста. У перший день роботи він допомагає дівчині, що має бути свідком у судовому процесі над місцевим гангстером. Робота виявляється більш вимогливою, ніж простий охоронець, адже на дівчину ведеться полювання. Наречений на двох. Знайшовши у кишені свого коханого візитну картку весільного агента, Алексія радіє від щастя та без вагань каже «так». Але для Матіаса це також сюрприз, адже він не планував робити пропозицію, а візитівка – то від Джульєти, з якою він провів незабутню ніч напередодні. Організовувати весілля з коханою та коханкою водночас – непроста справа. Цікаво, що з цього вийде? Викрадення.
Звичайний день в парку атракціонів. Багато дітлахів граються довкола, радіючи кожній хвилині життя. Карла також вирішила погуляти зі своїм сином Френкі в цьому місці. Але це рішення обернулося для неї справжнім кошмаром. Її хлопчик кудись пропав. В останній момент Карла помітила, що Френкі викрадають. Ні хвилини не вагаючись, мама кидається за сином, але зазнає невдачі. Розуміючи, що не можна зволікати, жінка не чекає допомоги поліції і сама відправляється на пошуки сина. Справжня мама поставить своє життя і життя інших людей заради того, щоб знайти свою дитину. Валеріан та місто тисячі планет. 2700 рік. Валеріан і Лорелін – космічні спецагенти, які за службовим обов'язком вплутались в сумнівну справу і стали мимовільними учасниками то міжгалактичної змови, то афери найхемерніших мешканців планети Альфа, де живуть тисячі мешканців різних світів з усіх куточків галактики. Щоб там не було, але саме їм належить навести порядок та захистити Всесвіт від чергової загрози. Для тих, кому набрид політичний гумор, хто цінує жарти українською мовою і не переносить вульгарності, проте хоче посміятися до кольок у животі, є одна дорога на гумор-шоу «Вар'яти». 27 та 28 липня о 7 годині вечора неповторний Сергій Притула разом зі своєю бандою таких же божевільних, ненормальних вар'ятів-жартівників чекають вас у нічному клубі «Пікасо». На присутніх очікує 2 години якісних жартів вітчизняного виробництва. Яскраві мініатюри, відверті монологи і запальні гумористичні пісні від несамовитих коміків. Весело буде усім, тому не пропустіть! Скотина! Худоба! Непотріб! А ми ще в хату ліземо? Ні, ти в хаті спати не будеш! Ти будеш сьогодні спати на дворі, та мені вже стидно людям в очі дивитися! Нащо ти так п'єш? Чого ти так бухаєш? Я тебе питаю, Лена! Ну, так перший дзвінок. Лена, то свято для дітей. Дзвінок для вчителя! Наші журналісти завжди знаходяться у курсі всіх найгучніших подій Львова. І якщо ви бажаєте знати про усе із життя наших творчих, тоді кожного дня о 19:45 вмикайте телеканал «Правда тут Львів». Стежте за нами у Фейсбук та Інстаграм. А також не забувайте підписуватись на наш канал в Ютуб-сторінці. Для вас працювала Тетяна Іванів. Зустрінемося вже завтра. До зустрічі! Бувайте! Художнє татуювання. Перманентний макіяж. Лазерний карбоновий пілінг. Навчання мистецтву татуювання. Допомога в організації власної справи. Лазерне виведення татуювань та невдалих татуажів. Забезпечення витратними матеріалами, устаткуванням для тату і перманентного макіяжу. Студіо «Лінк», Львів, вулиця Михальчука, 6.